вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про те, як спілкуватися з військовослужбовцями та рідними, які побували у зонах бойових дій. Про це нам розповість психологиня Ксенія Тереза Тарнавська та Любов Михайлюк, консультант з військової психології. Добрий день, вітаю вас. Дякуємо, що прийняли наше запрошення. Ну що ж, тема доволі складна і цікава, тож розпочнемо з головного. Як спілкуватися з військовослужбовцями етично, щоб їм не нашкодити? Наприклад, можна змоделювати таку ситуацію. Військовослужбовець приїздить додому у відпустку, і ви просто хочете з ним поспілкуватися. От як це зробити правильно? Вітаю, думаю. Ну, в першу чергу ми розуміємо, що перед нами стоїть людина. Так? Наскільки ми знайомі з цією людиною? Що це чужа людина, і ми вперше з нею зустрічаємося, хочемо проявити якусь свою вдячність, можна підійти і спитатися. Чи можна, наприклад, вам потиснути руку або просто підійти і подякувати. Тобто, однозначно не йдемо, одразу не обіймаємо, тому що військові такі зібрані, і у них може бути різна реакція, як відлуння того, що вони переживають на передовій. Якщо це знайомий, і я його бачу теж на фізичному рівні. Не робимо ніяких різких рухів, приходимо, говоримо, що ми радіємо, що ти є тут, ну, що я тебе бачу. Можна там запросити та десь посидіти, поговорити, і однозначно не випитуємо, що ти там бачив, як ти і так далі. Залежить від рівня стосунку, по суті. Дуже цінно і важливо в цьому моменті також розуміти, що він може бути втомленим. Він може, а вони всі втомлені, та не просто може бути, а вони, кожен військовий є втомлений. Тому варто просто з ним побути, побачити по його реакції, чого він бажає. Чи він хоче усамітнитися, чи він хоче хоча б просто поспілкуватися, так, скажімо так, на таких побутових рівнях. Та? Скажімо, якщо він повертається в родину, приїжджає на ротацію чи відпустку, просто привітатися, розказати про власні досягнення родини, сім'ї, про досягнення дітей, що є дуже важливо і цінно для них почути в першу чергу, або просто помовчати. Зрештою, військовий зараз сприймає, будучи в своєму стані, сприймає як... Є такий наказ і дія, та? Тобто ви можете його напряму, він знає, що вони абсолютно є відверті і відкриті, і для них є нормально відкриті, ну, відверті запитання. Можна військового запитати, чи ти хочеш зараз, щоб ми там поїли, чи ти хочеш, щоб ми зараз відпочили, чи ти хочеш, щоб ми зараз поспілкувалися, що ти хочеш в даний момент. Той військовий може відповісти, та? Там, я хочу там чи перекусити, давай поспілкуємось, або залиште мене в спокої. Я, наприклад, хочу там прийняти душ чи ванну. Ось. І дуже важливо, в першу чергу, все ж таки, як і колега сказала, бачити в ньому людину. І його потреби задовольнити, в першу чергу, його потреби, а не потреби, скажімо так, цієї людини, яка його зустрічає. Так, я розумію, що це може бути дружина, і каже, чому б тоді не задовольнити мої потреби як дружини? Ось, і діти можуть сказати, чому б не задовольнити наші потреби як дітей, це ж батько повернувся, та є поняття обіймів, там, поцілунків, пригортання, всього решта, але, знову ж таки, ми не знаємо, з чим він повернувся додому, який в нього був досвід. Можливо, він там зараз не хоче тих дотиків, та вони потрібні в перспективі, в майбутньому, але в тому часі він цього зараз не хоче, він хоче побути. Це дуже, як знаючи наші родини, завжди тому повертається рідний чи близький, це не тільки про військового, а загалом кажу. В нашій традиції є таке, що ми зазвичай робимо гостину, запрошуємо гостей або ходимо по гостях. Насправді військовий цього може не потребувати. Він хоче побути в тиші. Ну так, спитати. Спитати, як він хоче провести. Тут я би хотіла, добре, Любов звернула увагу, на, тобто бачимо людину, комунікуємо. І ще один момент хочу додати. Я думаю, що це допоможе дуже в комунікації. Не спілкуватися, як з людиною, яку я знав.
Уявіть собі, що ви знайомитесь, так? Що перед тобою інша людина. Так, ну, у нього залишаться певні, зрозуміло, якісь риси характеру, ну, по суті, людина не змінюється, але він прожив новий досвід, він по-іншому може реагувати. Просто бути відкритим, не говорити, о Боже, ти змінився там, або ти якийсь там не такий. Ну, і дуже важливо в таких ситуаціях не починати задавати зайві запитання. Зайві запитання – це мається на увазі не розпитувати його, як там, що там, коли перемога, скільки ти там тих орків повбивав, чи ще чогось. Ну, таке не варто розпитувати і такі ставити запитання. Ви можете розказувати про себе, про свої емоції, про свої переживання, запитати, як він, ну, тобто, чого він потребує, але краще не розпитувати, як саме в нього було там. Бо не кожна дружина, не кожна дитина, не кожен друг чи подруга, чи навіть мама, чи тато готові почути те, що вони можуть розповісти. Зрештою, вони не завжди готові це також розповідати, тому краще не розпитувати, бо це, знову ж таки, пам'ятаємо, що це може дратувати їх. Та? Військовий, який був на передовій, прожив немало мінно-вибухових травм, які є невидимі, можуть провокувати агресію. Тобто тут треба, власне кажучи, відчувати, відчитувати, що саме він хоче. В першу чергу запитувати, що хоче військовий. Дякую. Як спілкуватися з військовослужбовцем, який безпосередньо перебуває зараз на фронті? Чи варто, можливо, навантажувати його бажанням спілкуватися? Природньо, що родина переживає за військового, та? Природньо, що вона хоче чути і виходити на контакт, але також мають бути певні домовленості. Зрештою, і дружина, чи мама, чи батько там, так, чи це є чоловік, можливо, бути таке, що це дружина на передовій, чоловік залишився вдома з дітьми. Тобто не навантажувати ну, своєю присутністю, та? Тому що ми маємо розуміти, що людина при виконанні бойового завдання, людина має побратимів і має теж якісь обов'язки перед ними, і ми не знаємо, в якій ситуації він зараз перебуває, чи в них там період, там, може, є прильоти, та? Або що, тобто, чи вони там мають йти кудись на виконання бойового завдання, і треба в першу чергу також бути стабільним, в першу чергу психоемоційно, на емоційному полі бути стабільним. Бо є навіть такий вираз «емоційний солдат, мертвий солдат». Тобто вони мають бути максимально емоційно заморожені для того, щоб правильно виконати своє бойове завдання і добре його виконати. Ми можемо, знову ж таки, повернутися до того, щоб повторюся, можемо ділитися своїми досягненнями, які в нас є тут, а не навантажувати ще свою рідну людину якимись проблемами, з якими ми стикаємося. Тому що для них ці проблеми побутового рівня, які тут є, ну, це як, ну, як дитячий якийсь сміх, та, скажімо так. Тобто для них це не є мега важливе завдання, яке потрібно виконувати. І чим більше ми намагаємося їм донести таких наших проблем, дріб'язкових проблем, тим більше це їх також може дратувати і викликати певну агресію. Бувають випадки, що вони свідомо не телефонують додому для того, щоб не чути, ну, тобто, він зараз, варто пам'ятати кожному, що військовий зараз виконує мега важливе завдання, та? Він обороняє, він має вижити в першу чергу, в другу чергу він обороняє цілісність нашої держави, і також в третю чергу він обороняє свою родину, від якої він пішов. Тобто він розуміє, а ще розуміючи те, що його родина теж перебуває в небезпеці. Тобто загалом, якщо так взяти, то за винятком Закарпаття вся Україна перебуває в небезпеці. Тобто прильоти є по всій території України. Тобто і ще родина сама перебуває в небезпеці, це якщо вона не виїхала за кордон. Але навіть виїхавши за кордон, військові все рівно переживають за свою родину, бо вони не знають, як там. Коли, ну, тобто це є такі моменти і нюанси, які на перший погляд здаються простими, але насправді вони є дуже важливими і відіграють дуже важливу роль, коли військовий виконує своє бойове завдання на передовій.
Ще хочу додати, тут йдеться не тільки про родину, але й про друзів. Тобто, якщо військовий на передовій, перше, ми не телефонуємо і не говоримо, наприклад, там, я не знаю, там бачу, там такі зараз бої відбуваються, я там не спав цілу ніч, або я не можу заспокоїтися, або там я валір'янки п'ю, або там ще щось. Тому що ви перетягуєте фокус на себе і рятувати треба потім вас. Та? Тобто людина не може на вас опертися, можливо, навіть поділитися, або просто побути з вами, тому що рятувати треба вас. Другий момент – це не надсилати якісь світлини, там відео десь побачити. Вони це все бачать, вони в цьому живуть, немає сенсу це їм все надсилати. Якщо ти посилати, хочеться щось послати, це світлини, які тут і зараз наповнені якимось там дійсно, як Любов говорить, досягнення, життям і так далі. І третій момент, дійсно підтверджено, дуже важливо говорити про якісь досягнення, які відбуваються тут. Тому що військові діляться тим, що вони фрустровані, вони демотивовані, коли вони там віддають, жертвують кожну хвилину своїм життям, а тут нічого не відбувається. Їх це демотивує. А коли вони бачать, що тут щось є, щось, якийсь процес, і кожен робить те, що може, це додає сили. Чи спостерігаєте ви таку проблему у суспільстві, як незнання спілкування з військовими, і чим це незнання може безпосередньо нашкодити? Я ще хочу додати до попереднього, зараз перейдемо до цього запитання. Власне кажучи, хочеться, щоб ми, як громада, як суспільство, як родина, були для військового ресурсом, який мотивує, заради чого вони там стоять на передовій. І це є дуже, дуже цінно для них і важливо. Навіть наше слово «дякую» для них є дуже цінним і важливим. Тому ми, от, власне кажучи, що нічого не відбувається, мають бути позитивні зміни, позитивний розвиток змін. Та? Те ж саме там волонтерство на соціальному рівні, на державному рівні, тобто на міських рівнях щось має змінюватися. Та? Коли вони сюди повертаються і бачать ті ж самі питання, корупція залишилася, бюрократія залишилася, купа всього залишилася, вони демотивовані. І суто від нас, як громади, та як спільноти, від родини, друзів, всіх залежить то, як вони будуть, ну, отримують цю мотивацію, звідкіля вони візьмуть цей ресурс, знову ж таки, щоб відстояти цілісність держави і захистити нас, тут цивільне населення. Та? Ось, тому так хотілося додати до цього. Ну, щодо питання, чи суспільство готове, не готове, чи етикет та спілкування, дійсно, ну, ми не готові були до цього. І це нормально, і дуже багато людей стикаються з цим і не розуміють, як реагувати, і це теж нормально. Тому варто, як мінімум, на інформативному рівні собі доповнювати свої знання зараз. В соціальних мережах різні організації, психологічні заклади сформулювали такий алгоритм взаємодії з військовими. Так само є різноманітні семінари, в тому числі і ми проводимо етикет спілкування. І тут десь про такий дорослий рівень ми маємо прийняти реальність, в якій ми живемо, і не втрачати чутливість. Ми не знаємо, хто поруч з нами зараз є. Військовий може бути в цивільному одягнений. Ну, нещодавно, наприклад, приїжджав, ми зустрічалися з одним військовим з Азову, який був звільнений з полону, і, наприклад, він теж гуляв містом в цивільному. І, ну, ми ж не знаємо, люди ж не знають, що, наприклад, от зараз зі мною ця людина знаходиться. І десь у нас має бути ця така чутливість. Тобто це
про різкі рухи, про якісь вигуки. Тобто прийняти реальність, що це ми зараз в цьому живемо. І тут не стоїть питання, чи мені це подобається, чи не подобається. І як теж Любов говорить, про відновлення суспільства, або про відновлення військових залежить від нашої, ну, від нас. Дуже багато чого від нас залежить. Ну, найперше, від нашої реакції і прийняття. Та? Тобто, якщо ми, як громада, будемо їм вдячними, я знову ж таки повторюся до того, достатньо інколи слова «дякую» і запитати, чи можу я вам потиснути руку. Та, бо інколи вони теж не можуть відреагувати не дуже, скажімо так, відкрито, коли ви захочете їх обійняти чи потиснути руку. Але навіть достатньо слова «дякую». Дуже часто, особисто я чую, коли від військового, та немає за що. Я кажу, є за те, що ви там, а я тут. Така от в наша ментальність ще не приймати слова подяки, але ми маємо також їм ще раз нагадувати за те, що ми дякуємо вам, бо ви там, а ми тут. Ми маємо можливість бути тут. Ось. І це має бути на кожному рівні. Це починаючи від дитячих садочків, закінчуючи там релігійними громадами. Тобто ми маємо приймати. Інколи ми бачимо навіть, що громадськість може відсторонюватися або обходити військового, особливо, якщо він там, скажімо, є вже скаліченим, та фізично видно, що він скалічений, без ноги, там ампутований, чи руки немає, або там півчерепа розтрощено, він після операції. Та. Дуже часто я спостерігаю, що люди опускають очі, вони не можуть витримати цього болю. Та. Вони самі не готові це витримувати, але нам зараз, як Ксенія Тереза сказала, ми це... Це не зараз не на темі, чи я хочу, нам треба. Ми маємо це навчитися приймати, тому що зараз те, що ми бачимо, це лише, скажімо так, початок. Коли закінчиться війна, ми не знаємо. І повернуться всі. Всі повернуться додому. В якому стані вони повернуться? І ми маємо бути готові їх прийняти. Ми не зможемо обходити кожного військового 10-ю дорогою. Чи ми не зможемо уникнути їх, скажімо, там, в лікарні, коли ми зустрінемося, там, чи в магазині. Та? Тобто ми все рівно будемо з тим зустрічатися і стикатися. І треба дітей також від садочка в школі проводити ці, не знаю, семінари, тренінги про те, як взаємодіяти, як комунікувати з такими військовими. І дуже цінно, що молодь наша зараз, відгукується, зокрема, Ужгородського університету, вони самі підняли цю тему, типу, спілкування з людьми, які вже мають інвалідність, та, на буту. Ось, тому що, правда, людина, яка народилася з інвалідністю з народження, вона не знає, як воно бути, ну, скажімо так, та? А людина, яка була цілісною з двома ногами, з двома руками, з ясною головою, він міг взагалі бути професором, та, і тут він там залишається без якоїсь кінцівки, або там має тепер набуту мінно-вибухову травму, а їх вони отримують не одну, а там десятки. І починає відбуватися та заторможена реакція, знову ж таки, агресія. Тобто він сам не розуміє, що з ним відбувається. Йому треба це прийняти свою реальність. І він ще бачить, як ну, суспільство від нього ще відсахується і відходить назад. Типу, і це ще якби додатково. Тому ми маємо як громада, як спільнота, як суспільство приймати їх, як по-материнськи приймати, обігрівати їх для того, щоб вони психологічно і емоційно ставали сильнішими. Та бути для них оцим ресурсом, який буде їх ну, приймати, зрощувати, піднімати, щоб вони також ставали на ноги. Тому що це наші батьки, це наші чоловіки, це наші сини, це наші дочки, дружини, та матері, тобто ми маємо навчитися зараз приймати їх таки, вже такими, якими вони є. Але цьому треба навчитися. Не хочу чи не хочу, а мушу це зробити. Мушу. Ось так. Як щодо військовослужбовців, які повернулися з полону, чи маємо ми право колись запитати у них про це? Дивіться, взагалі бажано
знову ж таки, повернемося до цієї такої теми, чи готові ми почути, що вони розкажуть. Mm-hmm. А це в першу чергу запитати себе, чи я готовий почути, що мені розкаже мій чоловік, чи моя дружина, мій син, чи моя дочка, чи батько, чи мати, чи мій друг, чи подруга. Чи готова я почути і витримати це все? Це є перше запитання. Друге запитання. Якщо вони не хочуть, не запитуйте. Якщо вони захочуть, вони розкажуть самі. Просто будьте, покажіть кожному військовому, незалежно, чи він повернувся з полону, чи він щойно повернувся з лікарні після ампутації, чи він з передової приїхав ніякий. Покажіть йому, що ви готові бути з ним таким, яким він є. Зраненим, агресивним, нестабільним, з перепадами емоцій та з втратами, своїми втратами. Він може бути фізично виглядати здоровим, але насправді він пережив масу втрат, найперше своїх побратимів. І різного роду, ну, тобто були первинні і вторинні втрати. Ми не знаємо, з чим він повернувся. І тут теж, я думаю, ми розуміємо всі, навіть просто в своєму житті маємо такий досвід, коли щось розказуємо, ми це переживаємо, особливо якщо це якась така емоційна важлива подія для нас або ситуація, ми її переживаємо знову. І він військовий, який був в полоні, якщо конкретно та на ваше запитання, він має право не хотіти цим ділитися. Так, як і ми маємо деякі запитання, які ми не хочемо обговорювати. Ми теж маємо це право, та? І часто та оці наші некоректні запитання, які ми задаємо, по-перше, не втрачаємо чутливість, по-друге, некоректні запитання люди задають люди, як правило, які не мають відчуття меж, ну, мають так само і в житті, і в загальному житті десь проблеми з комунікацією. Та? І хоча б одне запам'ятаємо. Не лізти. Транслюємо, що ми є. Ось я є. Я готов тебе почути. І це має бути, знову таки, не з позиції зацікавленості. О, щось цікаве мені зараз розкажуть, щоб я мав якусь тему, де потім за пивом там, чи за кавою буду комусь розказувати. Ні. З позиції «я готов і хочу бути з тобою, якщо ти цього потребуєш». Та, от якось можна це і невербально транслювати, не обов'язково, можна і проговорити, а можна просто бути. Та. Людина бачить нашу відкритість. І дозволити, в лапках дозволити йому не говорити про це. Можливо, він дійсно не хоче це знову переживати. Коли він це захоче, він нам про це буде говорити. Єдине, тобто ми не питаємось, але пам'ятаємо про це. І до цього в нас, ну, ця пам'ять має призвести до знову-таки до певних таких правил нашої поведінки. Це не робити неочікуваних рухів, різких рухів, не підходити так, щоб людина вас не бачила, тобто навіть якщо ви йдете ззаду, ви вже щось проговорюєте, я не знаю, наприклад, ой, там, бачу щось, або, ну, просто, щоб він чув, що ви йдете. Ну, це все, напевно, не знаю. Ну, тобто, от саме, щоб не було, ага, що, наприклад, коли спить, не треба накривати там чимось, або там брати пульт, тому що теж людина може прокинутися і думати, що щось зараз відбувається, так? От про це варто пам'ятати, так? А питатися, все має свій час. Тут варто пам'ятати також, що наші військові, які перебували в полоні, я маю великі сумніви, що жоден наш військовий не був підданий тортурам або якимось фізичним знущанням. На превеликий жаль, бачимо приклади, що такого немає. Тому треба також пам'ятати, що людина могла бути піддана тортурам, і ми не знаємо, яким. Не варто краще, знову ж таки, чи витримаємо ми те, що він може нам розповісти. Тому краще бути, просто транслювати, що ми є. І також хочеться ще сказати, підсилити те, що Ксенія Тереза сказала,
ну, будучи з військовим, треба завжди пам'ятати певні правила, так звані правила бою. Треба бути передбачуваним. Тобто те, щоб там голосно, там, чи щось, щоб не падало голосно, тобто щоб це не викликало, наприклад, звуки, так, не нагадувало звуки вибуху. Це може бути навіть спалах світла, знову ж таки, дотик ззаду, або щось несподіване для них. Краще все, що було передбачувано. Та? Сказати, там, якщо десь темрява, сказати, я зараз включу світло, бо вони це можуть сприйняти як вибух. Якщо це щось там навіть і грюкнуло, то йому сказати, це там зараз впало щось, або це там, не знаю, квартирка, вікна закрилася від перетягу. Та, тобто, те, щоб повторювати, я підходжу ззаді, щоб бути передбачуваним для військового. Тому що вони контролюють, вони повертаючись додому, все рівно будуть довший час контролювати весь процес. І для них дуже важливо мати все під контролем. Тоді він почуватиметься в безпеці. І це треба пам'ятати. Дякую вам за цю розмову. І наостанок декілька слів для наших глядачів. Ну, я би хотіла, можливо, проговорити важливість свідомого контакту. В даному контексті це з військовими або з родинами. Тобто свідомий підхід і прийняти цю реальність. Ми зараз живемо в такому часі. І другий момент – це теж така свідоме виконання і проживання свого життя там, де ми знаходимося. Тобто там, де я роблю свідомо на 100% те, що я роблю, і потрошечки суспільство буде формуватися. Тобто суспільство, воно несить на кількох людях, але на відповідальність на всіх нас. Особисто я хочу побажати для нас, знову ж таки, бути емпатичними один до одного, приймати один одного такими, якими ми є. А ми зранені зараз, та? В нас є досвід війни, досвід травми, тому маємо бути підтримкою один для одного, але для того, щоб бути підтримкою один для одного, маємо бути в ресурсі. Тобто, в першу чергу, подбати про себе, для того, щоб подбати про іншого. І це дуже зараз цінно і важливо, тому що, виснажуючи себе, ми не допоможемо отримати цю довгоочікувану перемогу, яку ми вже чекаємо практично другий рік. Лише будучи на своєму місці, виконуючи те, що можу я в моїх силах добре, якісно, на всі 100%, ми зможемо наблизити нашу перемогу. Тому бажаю кожному залишатися в ресурсі, будучи на своєму місці, тут і зараз, робити все від себе, та від мене залежне, щоб допомогти нашим військовим перемогти, а потім їх прийняти додому, відігріти і, зрештою, потім також взятися до відбудови країни загалом. Тому дякую. Дякую за запрошення. Дякуємо вам, що прийшли до нас. На цьому у мене все. Нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Сподіваємося, інформація була корисною для вас. На все добре.